І щодо перекриття доріг, то між Зимною водою та Рудним сьогодні вночі буде закрита ділянка дороги. На західному обході міста Львова перекриють рух на дорозі між Зимною водою та Рудним. Перекриття пов'язане із випробуванням на міцність збудованого моста, повідомили у службі автомобільних доріг Львівської області. Ділянку між Зимною водою та Рудним на автомобільній дорозі М10 Львів-Краковець перекриють на кілька годин у ніч з 19 на 20 грудня, орієнтовно з 12 по 5 ранку. Перекриття руху пов'язане з тим, що служба планує перевіряти на міцність міст, який нещодавно збудували на цій ділянці. Через вкрай велику завантаженість транспортом на цьому автошляху ми прийняли рішення проводити випробування споруди уночі. Це дозволить мінімізувати незручності для користувачів дороги, написали у службі автомобільних доріг Львівської області.